Два місяці минуло після вибухів на військовому складі біля Калинівки. Тоді від снарядів постраждали 1500 будинків, здебільшого у Павлівці. Чиновники обіцяли до зими все полагодити. Чи дотримуються обіцянок, перевірили наші журналісти. Невозможно вже в хаті сидіти ці холодні. Зайдіть, подивіться, як ми живемо. Невозможно вже. Людмила Васильівна показує свою хату. Через вибухи повилітали всі шибки. Два місяці жінка чекає на нові. Тим часом на вулиці уже мінус, а в будинку максимум 10 градусів тепла. Плиту вимкнули через те, щоб було тепленько. Із чотирьох кімнат будинку жити можна лише в одній. По всіх стінах тріщини. За два місяці вдалося відремонтувати лише дах самотужки. Шифер спасибі волонтери дали безкоштовно. Вчора я спілкувалася з бригадиром нашим. Він сказав, що десь то там. Вже вікна десь на підході. Не знаю, кожної неділі, коли не дзвоню, він каже, недільку почекайте, з недільки будуть. У сусідів ситуація подібна. Двоє вікон на кухні поставили і в кімнату троє. Нам ще троє вікон. Кілька вікон поставили Валентині Петрівні. Донька жінки розповідає, вікна поставили не всі, адже після вибухів частина помешкання в аварійному стані. Тож якщо почнуть ставити вікна, частина хати просто обвалиться. Якщо його негайно за нього не взятися і не відремонтувати, то воно точно впаде. Потолок теж пішов, бачу, що скоро почне падати. Краща ситуація у школі. Там уже всі вікна замінили, покрівлю відремонтували, радіє директор. Тож навчання йде за планом. Місцева влада каже, роботи ще багато, а ремонт іде повільно через бюрократію. Вирішили питання по дахах, вони практично закрито на 99%. Забезпечили людей шифером, є процедура по законодавству, яку ми маємо проходити. Для того, щоб можна було встановлювати вікна, потрібні були кошти. Кошти були в нас на рахунку, але потрібно було відповідно пройти процедури. Загалом у Калинівському районі встановили вікна у 60% усіх будинків. Ремонт решти влада обіцяє закінчити до січня. Нагадаю, раніше запевняли, зроблять усе до зими. Магда Кривов'яз, Наталія Савченко, Даніель Косаковський. Новини телеканал «Інтер».